Привіт! Це вже третя серія випуску про те, чим відрізняється електроскутер з Ride Bike Shop від електроскутерів з інших магазинів. У попередніх серіях я розповідала про різницю у вартості покупки електроскутера та вартості його експлуатації, а також показувала наше виробництво та процес модернізації електроскутерів. На ринку електротранспорту зараз є величезна проблема, і полягає вона в тому, що покупці поки не знають, як має відчуватися тяга та динаміка розгону при певних заявлених потужностях. Це все не так просто, як купити звичайний автомобіль. На тест-драйві ви точно відчуєте, де 50 кінських сил, а де 200. Це дозволяє китайським виробникам і продавцям маніпулювати цифрами та обманювати з технічними характеристиками. Якщо ми добре будемо розбиратися в технічній частині, нас ніяк не зможуть обманути при покупці. Тож зараз дізнаємося, як працює двигун, які є типи контролерів та що таке фазний і батарейний струм. Потім покажу вам, як приблизно перевірити потужність свого двигуна, контролера та ємність акумулятора, не розбираючи його. Дуже часто покупці нас питають електроскутер з певною потужністю, наприклад 3000 Вт. Когось цікавить висока максимальна швидкість, а комусь потрібно, щоб він заїжджав на круту гору з 2 пасажирами. Але парадокс в тому, що велика потужність абсолютно не означає великий обертаючий момент. Зараз я покажу це на практиці і паралельно потрохи будемо вникати в теорію. Потужність – це напруга помножена на струм. Якщо напруга акумулятора 60 вольт, то при потужності 3000 Вт струм, який йде з акумулятора, буде 50 А. Можливо, ви чули, що струм буває батарейний, а буває фазний. Отже, проведемо експеримент. В налаштуваннях контролера я виставляю батарейний струм 50 А, щоб при напрузі 60 вольт потужність була 3000 Вт. Фазний струм виставлю також 50 А. Тестуємо тягу та динаміку. Тяги на старті немає зовсім. Навіть один пасажир не може заїхати під гірку. Ваттметр показує, що при розгоні електроскутер хоч і повільно розганяється, але поступово виходить на споживання близько 3000 Вт. Тепер, залишивши потужність на рівні 3000 Вт, збільшу фазний струм аж в 7 разів. Поставлю 350 А. Тяга значно змінилася, тепер електроскутер вже легко може затягнути 2 пасажира на цю ж гірку. Отже, ви бачите, потужність практично не впливає на максимальний обертаючий момент. Він напряму залежить від максимального фазного струму. Але як ви думаєте, чому при продажі електроскутерів майже ніхто не вказує фазний струм та величину обертаючого моменту? Що ж, давайте розберемося, як працює електричний двигун та його контролер. Двигун має ротор і статор. Ротором в нашому випадку є колісний диск, який по всьому колу має приклеєні постійні магніти. Всередині ротора розташований статор з 3 обмотками дроту, на кожну з яких подається струм і виникає магнітне поле. При подачі струму на обмотку статор двигуна стає електромагнітом і притягується до постійних магнітів ротора. Однією з функцій контролера двигуна є подавання струму на ці обмотки в певному порядку, за рахунок чого двигун і робить повний оберт. Також контролер регулює частоту перемикання обмоток, тобто швидкість обертів, а також силу струму, яка подається, тобто обертаючий момент. Відповідно, струм, який контролер бере з акумулятора, це батарейний струм, а той струм, який подає на 3 обмотки двигуна, це фазний струм. Але як таке можливо, що струм на обмотках двигуна набагато більший, ніж той струм, який йде від акумулятора? Виявляється, контролер двигуна виконує ще одну надзвичайно важливу функцію – він виступає в ролі інвертора. Що 60 вольт помножених на 50 А, що 6 вольт помножених на 500 А – це все так само 3000 Вт. Точно так же, як це робить трансформатор, контролер двигуна може знижувати напругу, щоб при тій же самій споживаній потужності на фази двигуна подавати більше струму. Саме від струму на обмотках двигуна напряму залежить його обертаючий момент. Але ж від напруги на обмотках двигуна напряму залежить його швидкість. При напрузі 60 вольт максимальна швидкість двигуна, який брав участь в експерименті, 90 км за годину. Ми виставили фазний струм в 7 разів більше батарейного. Це означає, що зі старту і до 1/7 максимальної швидкості цього двигуна
тобто до 13 км за годину, ми отримуємо максимальний обертаючий момент. Адже весь цей час контролер буде подавати в обмотки двигуна 350 А. При цьому в діапазоні розгону від 0 до 13 км за годину напруга буде зростати від 0 до 8,6 вольт. Перемножуємо і бачимо, що це тих же самих 3000 Вт. Але в процесі розгону для того, щоб швидкість стала більше 13 км за годину, потрібно збільшувати напругу, а оскільки потужність споживання від акумулятора обмежена, то пропорційно приходиться знизити струм. Отже, з розгоном буде падати і обертаючий момент. Коли двигун вийде на свої максимальні оберти, батарейний струм нарешті зрівняється з фазним. А якщо не обмежувати батарейний струм і виставити його також 350 А, як і максимальний фазний, що ми отримуємо в такому разі? В такому випадку у нас буде максимальний обертаючий момент абсолютно весь діапазон обертів. Такий скутер не лише не буде втрачати швидкість при підйомі під гірку, але й легко набере свою максимальну швидкість навіть з навантаженням в сотні кілограм. Прискорення до максимальної швидкості з одним пасажиром займе секунди. Але чи нормальний такий режим роботи для двигуна? Адже максимальна потужність в момент розгону або підйому вгору тепер буде не 3 кВт, а 21. Як показують досліди, на низьких обертах двигуна він має низький коефіцієнт корисної дії і саме в цей момент нагрів максимальний. А ось якщо ви будете давати максимальний струм вже після того, як двигун набере хоч б третину своїх максимальних обертів, то грітись він буде вже набагато менше, ніж при старті. Тому в багатьох випадках, наприклад, підйому під круту гірку, виходить, що подача більшої потужності навіть краща для двигуна. Але чому ж на ринку практично немає електроскутерів з такими характеристиками? Поступово розберемося із цим питанням. Якщо найважливіша характеристика двигуна – це струм, чому тоді виробники вказують такий параметр, як потужність? Вони вказують і струм, і напругу одночасно. Наприклад, двигун 60 вольт 3000 Вт. Означає те, що він намотаний під певну швидкість при напрузі 60 вольт. І при цьому номінальний струм його обмоток 50 А. Хоча якщо на такий двигун подавати 80 вольт, при тому ж струмі, то його номінальна потужність збільшиться до 4 кВт. Пропорційно і збільшиться максимальна швидкість. Ось чому в електромобілях використовують акумулятори з напругою майже 400 вольт. Самою важливою характеристикою електродвигуна є діаметр статора та його висота. І, відповідно, висота магнітів. Саме від об'єму заліза двигуна і залежить номінальна потужність. Якщо подавати в маленький двигун струм більше рекомендованого, то сильно знижується його коефіцієнт корисної дії і збільшується нагрів. Тому отримати більшу величину максимального обертаючого моменту від малого двигуна неможливо, він буде просто споживати більше електроенергії. Номінальний струм або ж потужність – це така величина, при якій дроти двигуна не нагріваються взагалі і можуть працювати вічно. Вимірявши об'єм заліза свого двигуна, можна дізнатися його номінальну потужність, дивлячись двигун з такими ж розмірами на сайті найкращого китайського виробника електродвигунів QS Motor. Також існує поняття довготривалої потужності. Номінальний струм двигуна можна перевищити в 2-2,5 рази, і він буде працювати в такому режимі безперервно як мінімум годину, поступово нагріваючись весь цей час. Отже, струм 3 кВт двигуна можна спокійно підняти до 100-120 А, а це вже 6-7 кВт потужності. А ще є пікова потужність. Це коли короткочасно номінальна потужність двигуна збільшується в 10 разів. В такому режимі електродвигун може безперервно працювати максимум хвилинку. Зазвичай такі струми йдуть безперервно лише секунди, поки скутер набирає свою максимальну швидкість. Тому перегріти двигун в такому режимі непросто. Хоча в інших режимах електродвигун таки можна і спалити. Тому обов'язково необхідно, щоб в двигуні стояв термодатчик і контролер знижував струм при сильному нагріві. Але китайці з заводу не ставлять цього захисту і обманюють з номінальною потужністю.
Адже двигун з заявленим 1 кВт можна продавати як 3 кВт і дійсно подаючи туди 3 кВт батарейної потужності. Двигун буде мати низький коефіцієнт корисної дії, знижений пробіг і високий ризик згорання, зате такий електроскутер буде дешевший, ніж той, що має двигун з реальною номінальною потужністю 3000 Вт. Друга причина, чому ми на ринку не бачимо багато потужних електроскутерів – це контролер, а саме його ціна. Зазвичай в недорогому електротранспорті використовуються ось такі звичайні контролери. Вони дуже прості, і їх головна задача – змінювати оберти двигуна пропорційно до того, як змінюється напруга на ручці акселератора. На таких контролерах дуже важко плавно прискорюватися, адже при зміні положення ручки акселератора він дає в двигун максимальний фазний струм, щоб як можна швидше досягти заданих обертів. Для вимірювання та обмеження максимального струму такий контролер використовує спеціальний шунт. Фактично це резистор. Але міряє він саме батарейний струм, а потім орієнтовно нього виробляє фазний струм, зазвичай в 3 рази більший. І цю пропорцію ніяк не можна змінити. Тож, велику батарейну потужність такого контролера отримати не вдасться. Є ще один недолік даного типу контролера, коли з розрядом акумулятора падає напруга. А так як батарейний струм вимірюється шунтом, то падає ще й батарейний струм. Пропорційно батарейному падає ще й фазний струм. Отже, падає не лише динаміка, але й обертаючий момент. Якщо ви помічали, що ваш електроскутер все гірше і гірше тягне при розряді акумулятора на низьких обертах, то, скоріш за все, у вас звичайний контролер. Зазвичай такі контролери ставляться на бюджетних малопотужних електроскутерах і ціна їх дуже низька. Такі контролери можна програмувати, але крім ліміту швидкості, напрямку руху та величини батарейного струму, більше нічого змінити не вийде. В інтернеті є інформація, як збільшити батарейний струм контролера, зменшуючи опір його шунта за допомогою олова. Ми не рекомендуємо робити цього, транзистори в таких контролерах не розраховані на більший струм і не допомагає навіть контроль їх температури. Якщо вже робити такий тюнінг, то лише з заміною всіх транзисторів на потужніші. Але це не дуже вигідно економічно, простіше вже придбати контролер іншого типу, а саме контролер з векторним керуванням. Векторний контролер керує не обертами двигуна, а фазним струмом, тобто обертаючим моментом. Ось тепер вже можливий повноцінний плавний старт. Контролер також може керувати лише напругою, але зазвичай використовується налаштування, коли ручка акселератора керує одночасно як напругою, так і обертаючим моментом. Крім того, можна дуже точно регулювати плавність реакції на поворот ручки акселератора в різних діапазонах. Векторний контролер міряє фазний струм математично і вже з нього задає батарейний струм в будь-якій пропорції. Це саме той тип контролерів, де максимальний батарейний струм може дорівнювати максимальному фазному струму. Фазний струм у векторних контролерів не знижується з розрядом акумулятора, якщо примусово це не прописати в налаштуваннях контролера. Тому максимальний обертаючий момент доступний вам завжди. Крім того, батарейний струм також не знижується, тому динаміка розгону хоч і падає зі зниженням напруги акумулятора, але набагато менше, ніж у звичайного контролера. Векторні контролери мають значно серйозніше програмне забезпечення, і саме програма, а не електричні компоненти впливають на ваш комфорт їзди. Програма для налаштування векторного контролера має величезну кількість налаштувань. Такі контролери використовуються в брендових дорогих електроскутерах, електромотоциклах та електромобілях. Щоб зрозуміти, який контролер має стояти під яку потужність двигуна, давайте зайдемо на сайт досить популярного виробника векторних контролерів FarDriver. Для двигуна з номінальною потужністю 1,5 кВт рекомендують використовувати контролер з фазним струмом 300 А, батарейним 100 А. Давайте подивимося приклади електроскутерів форм-фактору City Coco, який контролер ставлять в парі з двигуном 1,5 кВт. Він має зазвичай батарейний струм 27 А та фазний струм 80 А. Обидва значення майже в 4 рази нижче, ніж рекомендують подавати в такий двигун.
Тому виходить, що контролер має величезний вплив на те, як буде їхати ваш електроскутер. Наприклад, з одним і тим самим двигуном 1,5 кВт обертаючий момент може відрізнятися в декілька разів. Але часто в такому випадку китайці економлять і на двигуні. Адже тепер можна використати двигун з номінальною потужністю в рази нижче і написати на його кришці тих самих 1,5 кВт. І вони це навіть обманом не вважають, адже пікова потужність, яку можна поміряти, дійсно буде 1,5 кВт. Чи можна хоч приблизно визначити, який у вашому електроскутері двигун та контролер, нічого не розбираючи? Можливо. І навіть можливо приблизно перевірити ємність акумулятора, просто проїхавши певну відстань. Давайте з акумулятора і почнемо. Виберіть рівну трасу, на ній взагалі не має бути жодних розгонів та гальмувань. І проїдьте по ній з певною швидкістю. Найточніші дані будуть при швидкості 35 км за годину. Обов'язково побудуйте маршрут в обидві сторони для уникнення похибки на вплив вітру. Ми заміряли витрати енергоспоживання в різних умовах і розрахували затрати енергії у ватах на кілометр. Яка заявлена ємність вашого акумулятора? Наприклад, заявлено 60 вольт 20 ампер годин. Ємність в ватах-годинах виходить 1200. Ділимо 1200 на наш коефіцієнт 20, виходить 60 км. Це дистанція, яку він має проїжджати. Якщо ваш байк проїхав 30 чи 40 км в таких умовах, то є велика ймовірність, що у скутера проблеми з ємністю. Або низький коефіцієнт корисної дії двигуна. В такому разі він буде нагріватися. Також не забувайте перевірити тиск в колесах. Це може помітно впливати на енергоспоживання. Заміри зроблені при вазі водія 70 кг. Якщо вага 140 кг, то пробіг буде нижчим десь на 10-15%. Ось яке може бути енергоспоживання на низьких швидкостях. Пробіг на швидкості 10 км за годину може бути в 10 разів більше, ніж при 35 км за годину. Але ми не писали в таблицю ці значення, бо такі низькі цифри можна отримати лише при використанні векторного контролера та двигуна з нешвидкісною намоткою. Щоб розповісти детальніше про швидкісно-тягові характеристики електродвигунів, потрібен цілий окремий випуск. Тому поки що рухаємося далі до перевірки потужності двигуна та контролера в домашніх умовах. Поміряйте максимальну швидкість електроскутера або мотоцикла при повному заряді саме по GPS. І ви будете знати, скільки потужності подається ваш електродвигун, дивлячись цю таблицю. Для визначення пікової потужності в момент розгону, також використовуючи GPS, заміряйте і співставте дані з цією табличкою. Для визначення обертаючого моменту потрібно визначити кут схилу, на який може заїхати ваш електроскутер. Раніше ми питали наших покупців, чи є на їхньому маршруті підйом вгору та який кут його схилу. І чули якісь нереальні значення 40, 45 і навіть 90 градусів. І не дивно, що це викликає здивування, адже продавці електроскутерів не соромляться писати будь-які цифри. Якщо тренована людина може заїхати на схил на велосипеді на першій передачі, то це гірка не більше 10 градусів. Ось як насправді виглядає гірка всього 12 градусів. Це вже 15 градусів, а ось так виглядає 20 градусів. На гірку більше ніж 22 градуси ви просто фізично не заїдете на електроскутері. Навіть якщо вистачить обертаючого моменту, електроскутер просто перекинеться назад або забуксує. Навіть 20-градусних гірок на автомобільних дорогах просто не існує, оскільки туди не зможе заїхати більшість автомобілів. На автомобільних дорогах кут нахилу зазвичай вказують у відсотках, а це вже зовсім інша величина, і тому ми також вказали її в таблиці. Якщо ви ще не купили електроскутер, то раджу вам його купувати в спеціалізованих магазинах, де є тест-драйв, гарантія і власний сервіс-центр. Також, щоб зрозуміти, чи розбирається продавець в своїй сфері, спитайте у нього, який фазний і батарейний струм контролера у електроскутері. Якщо він розгубиться або не надасть взагалі ніякої відповіді, скиньте йому посилання на це відео.